повертаючись до вашої правильної досить такої тези, яку я теж підтримую, починати з себе. Чому депутати, ваші колеги, не починають себе, не починають припиняти кнопкодавити? Його набагато менше. Давайте дивитися правді в очі. У Народному фронті багато кнопкодавити. Деяким чином, от, чесно кажучи, я собі дав таке слово, я не буду кнопкодавити. Але коли я бачу, що мій друг, пан Береза, сьогодні, допустимо, біжить і не встигає, в мене рука тягнеться йому допомогти. Я розумію, що цього не можна робити. Я забираю руку, він встигає. Але підсвідомо я розумію, що я не порушую, тому що я бачу, що він буде голосувати. Таким чином я йому допомагаю. Це неправильно, я не голосував. Але дуже я підсвідомо маю. Насправді. З цим треба боротися. Я до чого веду? З цим потрібно боротися. І кнопкодавство, як такого, у нас вже немає процесу, який був узагальнений майже. Ми бачили, як одна людина, як на роялі, грала на цілому рядку, де сидять депутати. Зараз це настільки поодинокі випадки, що я би їх не вважав як систему. Це вибрики системи, яка помирає. Тому я вважаю, що ми прийдемо до того, що кожен депутат буде знаходитись на своєму робочому місці, буде слухати, що каже голова, що відбувається в залі, за що ми взагалі розглядаємо, що за що голосуємо, і буде особисто приймати рішення, за що йому голосувати, за що йому утримуватись або давати свій голос як проти. Але будуть якісь покарання цим депутатам, які кнопкодавили? Якісь дисциплінарні стягнення? Немає. Дуже багато про цього. Наразі ми повинні дивитися правді в очі. Жодним чином законодавчо не встановлено, яку саме провину, або дисциплінарну, або якусь ще іншу, повинен нести депутат за вчинення саме таких дій. Ну, якщо брати правду так, за грудки, то ми не маємо, крім морального права, давити на депутата. Чому ти голосував не по закону? Да. Немає. Ну, так, а з цим, може, треба щось робити? Треба. Давайте робити. Ну так що? Я починаю з себе. Я не розумію, але як ви я можу... Але ж фракції, ви розумієте, що ви асоціюєтеся в людей, зараз ті, хто дивляться, ви для них асоціюєтеся як депутат з Народного фронту, так? Так. Ваші колеги з Народного фронту неодноразово були помічені, зокрема, і нашими журналістами. Один раз. За тим, один раз. Що вони... ми вам покажемо, не один раз. До речі. От ми зараз підготуємо серіал. Ці люди, які знаєте, голосували, вони... Я... Навіщо це робили? Ви ж бачили, що ми маємо... Маємо необхідну кількість голосів. Навіщо ви це зробили? І... Те ж саме, що я казав. Я про себе кажу. Хочеться зробити, тому що ці закони були важливі. І людина розуміє, що це вона вибирає з найменших, з двох зол найменше. Вони дуже переживали. Вони, навіщо воно мені було потрібне? Я вляпався в таку халепу. Про мене таке от враження тепер складається, що я там головний кнопкодав цього скликання. Вони дуже переживали. І я розумію, що це не було двічі за цим процесом, при тому, що вони основною переживали. Метою його кнопкодавити раді кнопкодавства. Розумієте, що є деяким чином моменти, коли нам потрібно прийняти цей закон. І не було необхідної кількості депутатів. Це не є тим злочином, за який ми повинні брати його там і засовувати в певний мусорний бак. Ми повинні проводити таким же чином виховну роботу з ними. Це ті самі люди, які нас оточують. Вони не інші депутати. Я так з м'яса і костей, як і інші люди. І тому нам теж треба час, щоб бути кращими. Немає ми повинні, цього часу, ми повинні розумієте? Щодня робити себе кращими. Це є. Ну, це є. Немає цього часу. Ну, це є таке. Тому якщо ви можете якось вплинути, будь я ласка. Я проводжу виховну роботу. Проводьте виховну роботу. Будемо... В Народному фронті я буду гарантувати вам, як перший заступник голови фракції, що ми будемо і надалі залишатися самою дисциплінованою, згуртованою фракцією, і ми будемо викорінювати ці... Ну, на жаль, такі вчинки, які в нас були. Ловимо вас на слові, знову ж таки. Ну, не ви треба, самі я сказали, його дав, ви самі я сказали, пам'ятаю, що я кому так, кажу. В ефірі.